Всім доброго вечора! Що хочеться сказати? Дуже помітно, що час від часу історія нас і приводить сюди, на Майдан. Можливо, тому що цей Майдан називається Майданом Свободи. А свобода – це те, що вони в нас зможуть забрати останнє. Ця країна почалася зі свободи, на ній вона тримається. І справа, власне, де в наметі, справа в тому, що ніхто не має права ставити між нами паркани і заганяти нас за огороді. Тому жодного реваншу не буде, жодного відкату не буде, все буде Україна. Спасибі всім, хто прийшов. Дякую вам. А для тих, хто далі, білий харків'ян парканами, у нас є хороша лірична пісня, яка називається «Заїбали». We'll be right back.
жизни, но я хоть лишь десятилетий. Я ты не правы, ты не видишь даже боли. А в судьбе всех я пропаду в нашем боли. Я знаю, уже что на небо. Столиця, як до мерця. Просто зрішу нас попали. Судьба і мене міняти. Життя мене міняти. Вкручу до мене, давай, вкручу мене. Ми слухали уважно твою волю благу. Наше життя яскраве сонце не стрігло. Що розп'яття кольоровий метал. І з нами Божим шарлатанів катували. Жорсткий і праведний ховався від усіх. Всіх слави виявився просто всіх. Ось ми стояли, ми творили сім'ю. Тісяли на порося на розв'яжку свою. І ось ми стояли посеред туману та росе. Слухаємо всі ці безтурботні голоси. І ось як сонце розступає від землі. Питань немає, просто поле. Я знаю, Боже, що не було. Станеться, як доберця. Просто знищу розтопання. Судомі були керівали. Життя академія не вили. Скуші мене, давай скуші мене. Дорогі брати і сестри, спасибі всім, хто сьогодні прийшов. Дуже вам дякуємо. Надам собаку знати Україна на Майдані Свободи. Давай, души мне!